Слава Ісусу Христу! Притчею вчорашньої неділі про блудного сина Господь показав своє велике милосердя до грішника, який кається. Якщо так ми будемо розважати над цим, то можемо зрозуміти і збагнути, що Бог завжди нам простить, і ми можемо грішити. Тому Бог дає нам таку пересторогу. Дві наступні неділі, м'ясопусна і сиропусна, будуть вказувати нам на те, що Господь є справедливий суддя, за добро нагороджує, за зло карає. В м'ясопусній неділі ми будемо з вами слухати про страшний суд, і в сиропусній про те, що людина була вигнана із благодаті Божої, з раю, Адам і Єва, наші прародичі. Отже, тому цей тиждень, який починається, ми його називаємо м'ясопусний тиждень. Отже, в цьому тижні вже є все приготовано для того, щоб Христос вийшов, сповнив свої страсті, хрест, смерть і воскресіння. Тому євангеліст Марко в сьогоднішньому Євангелії починає в 11 главі, в тексті починає говорити про те, що все є приготовлене. І ось Ісус уже має сповнити пророцтво, що має війти в Єрусалим у своєму тріумфі як цар. І пророк Захарія говорить про у своєму тексті в 12 главі про це так, що «Радій і веселися, дочко Сіону, ось цар твій іде, на ослі, на ослиці, сильний, могутній, непереможний». І ось Ісус сповняє це пророцтво. Він посилає своїх учнів, які приводять осля, і вони кладуть на нього одежу свою, і він сідає на осля і в'їжджає з тріумфом у Єрусалим, і всі кричать йому «Осанна, сину Давиде, як цар іде, ось цар твій іде до тебе». Ще пророк Захарія про це сказав. Хоча Господь знає, що входом цей у Єрусалим, вже він розуміє, що сповняючи волю Отця, буде він іде на смерть, на хресну смерть. І хочемо багато можна взяти із цього уривку розважань, але мені би хотілося зупинитись на цьому уривку, де сказано є про те, що Ісус сідає на осля і входить в Єрусалим. Ісус, ми кажемо, цар, і разом з тим на ослі. Якось царі входять з тріумфами, з почестями, а тут Ісус на ослі. Отже, святоотцівські передання мають таку думку, святі отці, що осел – це символізує нашу людську природу. Бо осел хто є? Той, який є впертий, непослушний. І отже, бачите, Ісус вибирає цю природу людську, цієї впертості, непослуху, і сідає на ньої. Отже, вказуючи на те, що тільки Господь може присмирити нас. Бо наша людська натура, природа, дуже часто іронічно з нас насміхається. Каже, я розумію, як каже апостол Павло, я розумію, що те робити не можна, але роблю. І бачите, хто може людину направити на добрий шлях? Отже, тільки якраз в цьому тексті можемо зрозуміти, що тільки Господь, тільки Бог може направити нашу людську природу. Тобто, якщо ми з ним спілкуємося, приймаємо, отже, в любові найперше, то Господь приходить і сідлає нас. І ми стаємо його дітьми. Ісус як цар. Бачите, але можемо заперечити на ослі. Так, але він є цар, хоча і на ослі в'їжджає сьогодні у небесний Єрусалим. Амінь. Слава Ісусу Христу!